сталеві люди. У них за плечима по 3-4, а в декого 5-й рік пішов на передові. Українські військові, що нині тримають оборону на ділянці фронту біля окупованої Горлівки, люди дуже досвідчені, не приховують, передова виснажує і роботи, зізнаються, нині дуже багато. Аж надто перейматися складним побутом там просто немає часу, адже чужинці атакують щодня. І останнім часом мало не щоразу застосовують потужне, заборонене Мінськом артилерійське озброєння. З передової на Донеччині репортаж Дмитра Мороза. Снайпери дошкуляють армійцям під Горлівкою. Нещодавно, кажуть наші бійці, з того боку зайшли професіонали. Всі ознаки російських кадровиків. Рівень значно покращений за всі ті роки, що я перебуваю в зоні АТО, теперішньому ВВС. Окупанти б'ють великим калібром і влучно. У нас був інцидент позавчора, на ту сміну теж так пацана. Позвали її, коротше, він тільки вигнув, ну, успів голову вовремя запрятати, бо прийшло одразу по ньому. Щоправда, є ліки від снайпера. Якщо він лежить в голому полі, то немає нічого кращого за автоматичний гранатомет. Якщо ти кидаєш штучок 5, то площа ураження значно зростає і стрілкове озброєння, ну, недоцільно проявляти в цьому випадку. Попри таку шалену небезпеку, бійці тут духом не падають, а ось і не остання причина. Не пішли б дівчата воювати, якщо б хлопці пішли воювати, правильно я розумію? Як більшість чоловіків знаходиться на заробітках і тікають з України, аби тільки не йти на війну, правильно? Не захищати свою батьківщину, то в нас просто немає вибору. У минулому працівник управління культури Ірина вже третій рік на війні сумує за дівочими сукнями, які вже забула, коли вдягала. За цей час інтереси трохи змінилися. Замість дбати про зачіску та манікюр, гордиться бойовим вишколом. Майстерність від самого елементарного тактики ведення бою до стрільби, до всього останнього. Всі ми перемогли, наше відділення було краще, це було приємно. Він тут і стрілець, і кухар. Славко часом вже сам не розуміє, хто він на фронті. За ці роки війни був і піхотинцем, і мінометником на передовій. І от тепер дає раду польовій кухні. Дай Боже кожному. Хотів на стрілець, я повчився повар. Славко закінчив училище, там і навчився готувати не гірше будь-якого шефа в ресторані. Режим утром, обід і вечором. А як заступаємо на сутки, чи коли там, то там як пожелання. Бажання з'їсти смачненького не зникає навіть під свистом куль та снарядів, зізнається кухар-боєць. А через постійні атаки російських гібридобойовиків жирок дуже не нагуляєш. Форму змушені тримати всією ротою. З Донеччини Дмитро Мороз, Павел Суходольський та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.